Мої вітання глядачам! З вами на 9 каналі Юлія Бублик. І маю для вас дуже суперечливу погодну перспективу на період вихідних. У Дніпрі в суботу хмарно, але тепло. На термометрах від 2 до 8 градусів із позначкою плюс. Уранці місто полонить туман, який вкриватиме вулиці до наступного ранку. Вітер дмухатиме з півдня, надвечір його пориви сягнуть 12 метрів на секунду. Крім того, вже у перший день вихідних варто чекати дощу. Він розпочнеться ввечері суботи і закінчиться лише по обіді в неділю. До речі, неділя у Дніпрі буде ще теплішою. Стовпчики термометрів зростуть до 10 тепла. Туман зникне зі світанком, однак вітер посилиться. Його швидкість становитиме вже 16 метрів на секунду. Також за другої доби вихідних очікується раптове пониження атмосферного тиску. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Дніпропетровщина вихідними тепла, утім волога. І не лише через станення снігу. В повітрі всюди стоятиме туман, а калюж та сльоти додасть дощ, який не омине жодного регіону. В Марганці він триватиме майже 24 години – з полудня суботи до обіду неділі. Натомість в Нікополі покрапає тільки у першій половині неділі. На термометрах у цих містах від 4 до 11 градусів вище нуля. А за вікном вітер з поривами до 15 метрів на секунду. Кривий Ріг опиниться під дощем у другій половині суботи та вранці в неділю. Тим часом жовті води опадів майже не побачать. Тут трохи покрапає за темної пори доби. Вітер у цих регіонах набуде 14 метрів на секунду, а повітря прогріється від 2 із плюсом і 0 за Цельсієм вночі до денних 8-9 тепла. Серед північних регіонів області варто виокремити Павлоград. Температура тут очікується від 3 до 12 градусів вище нуля. Однак дощі не припинятимуться всю неділю, а вітер буде найпотужнішим по Дніпропетровщині – цілих 17 метрів на секунду. Новомосковське Кам'янське матимуть 15-метрові пориви і щонайбільше 10 із плюсом на термометрах. І це всі прогнози синоптиків на період вихідних. Від себе можу додати, в понеділок слід чекати несподіваних морозів і лютої ожеледиці. Бо після теплих і дощових вихідних калюжі і талий сніг навряд чи встигнуть просохнути. Тож міцного вам здоров'я, недитячої вигадливості та вдалих лайфхаків для боротьби з такими погодними сюрпризами. Бувайте і до нових зустрічей на 9 каналі.